Мої вітання, шановні! Ви на каналі Автозвук.UA і сьогодні у нас буде черговий тест полірулей для пластику. Сьогодні ми протестуємо засоби для догляду за пластиком від Вінсо, Сапфір, Мотіп та К2. Ось ці три засоби – це виключно полірулі для пластику, а К2 у нас представлений у вигляді універсального засобу, який можна використовувати не тільки для пластику, а й для текстиля. В принципі, коли ми в тест полірулей для пластику додаємо якісь очисники, нас завжди за це хейтять, але от якщо згадати буквально минулий тест, в якому в нас брав участь очисник Kleenex Expert, то цей очисник в порівнянні з полірулями показав найкращий результат. І таке буває нерідко, коли засіб, який заявляється виробником як очисник, показує результати кращі за спеціальні полірулі. Тому інколи в огляди полірулей для пластику я також включаю очисники. В якості тестової поверхні будемо використовувати ось цей пластиковий поріг від Камрюхи. Він у нас пережив вже цілу купу тестів, і на ньому є тут і подряпини, і вигорівший пластик. Тобто, в принципі, не шматок пластику, а мрія для тестів. Тут ми можемо перевірити, як поліроль відновлює колір пластику і також як він маскує подряпини. В нас є 5 контрольних діляночок, 4 з них обробляємо різними засобами, а 5-ту залишаємо в якості контрольної. Почнемо з молочка від Вінсо. Це молочко на силіконовій основі з додаванням антибактеріальної домішки. Для того, щоб обробити поверхню, нам необхідно нанести трішки засобу на мікрофібровий аплікатор і далі обробити аплікатором пластикову деталь. Засіб має дуже густу консистенцію і зазвичай це добре. Рівномірно розподіляємо молочко по поверхні і далі вже звичними нам рухами втираємо засіб в структуру пластика. І поки поверхня підсихає, переходимо до наступного засобу. Наступний засіб – це також молочко, але від іншого виробника – Сапфір. Засіб виготовлено на основі водно-силіконової емульсії. Зволожуємо аплікатор. Бачимо тут більш рідку структуру. Аплікатор одразу вбирає в себе засіб. Рівномірно розподіляємо по поверхні. І наносимо аналогічно попередньому засобу. Даємо підсохнути, а тим часом переходимо до третьої діляночки. Третю ділянку обробляємо аерозольним засобом від Мотіп. На жаль, тут склад не вказано, але виробник нам обіцяє захист від ультрафіолету, пиловідштовхувальний ефект, а також глянцевий блиск. Добре зволожуємо мікрофібру і одразу наносимо на поверхню. Попередньо чомусь замість глянцевого ефекту я навпаки бачу такий, так би мовити, матовий блиск. Ну, подивимось, що буде після висихання. Але вже цікаво. І нарешті останній учасник – очисник для всього від К2. Засіб також дуже рідкий, швидко вбирається мікрофіброю. Розподіляємо по поверхні і починаємо працювати. Все, всі поверхні оброблені. Тепер чекаємо декілька хвилин до повного висихання і будемо порівнювати результат. Ну що ж, на цей раз дива не сталося, і очисник від К2 виявився дійсно очисником. Він майже не змінив зовнішній вигляд пластика, хоча він в деяких місцях став трішки чорнішим. Найкраще себе проявив засіб від Вінсо. Тут пластик виглядає найчорнішим, і неглибокі подряпини непогано замасковані. Але все ж таки це бюджетний засіб, і тому для серйозно пошкодженого пластику потрібно брати більш дорогі і більш серйозні засоби. Що стосується ділянок, оброблених засобами Сапфір і Мотіп, вони виглядають абсолютно однаково і, на мій погляд, набагато гірше, ніж ділянка, оброблена засобом від Вінсо. І тому ці засоби з задачею відновлення пластику впорались ще гірше.
Тому якщо вибирати між цими чотирма засобами, то, на мій погляд, найкраще для догляду за пластиком, а також для його часткового відновлення, в випадку, що він не сильно пошкоджений, я радив би обрати ось цей засіб. Засіб від К2 можна розглядати виключно в якості очищувача. Тобто, наприклад, якщо у вас новий автомобіль з нормальним пластиком, і ви просто там хочете прибрати з нього якісь жирні плями тощо, тоді, в принципі, для видалення забруднення або інших якихось там нюансів можна використовувати ось цей засіб. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!